Мани, гази та Івеко – ці вживані вантажівки хмельницькі підприємці-волонтери шукають і купують за кордоном та в Україні. Їх ремонтують та переобладнують. Особлива увага – моторному відсіку. Масло свіженьке із тавотниць тіче. Карбюратор почистили, радіатор замінили, систему охолодження всю провірили. Масляну систему, систему датчиків підкачування коліс. Ці колеса, оці, вони самі себе качають. Це ще військова стара машина, яка от предназначена, влучає скалок, куля влучає, включається з кабіни, є пристрій спеціальний, включається з кабіни підкачка, і вона може вигребти з поля бою сама. Далі майстри зміцнюють металевими пластинами кузов. Робимо самі сендвіч-панель таку з пінопластом, запінюємо, розшиваємо ОСБ, розшиваємо кутами і потім, власне, йде оснащення такого автомобілю. Цьому ману вже 40 років та машина ще прослужить як мобільна СТО на передовій. Пересувну майстерню нафарширували сучасним обладнанням, електроінструментами та генератором. Придбали навіть запасну гуму для різних типів автомобілів. Витратили на все понад 1,5 мільйона гривень. Зварювальним апаратом, плазморізом, потужним компресором, потужним генератором. Повністю можна побачити всередині всі нові ключі. Автомобіль обладнано шиномонтажем. Підібрано різні типи розміри коліс. Для чого? Якщо якийсь випадок з автомобілем, колесо одягається, автомобіль покидає небезпечну точку. Волонтери вже відремонтували і відправили на передову понад 100 автомобілів. Рік тому на прохання військових почали переобладнувати вантажівки під лазнево-пральні комплекси «Капітошки». СТО на колесах назвали «Котигорошком». Зроблено 7 машин «Капітошок». Вже в нас є зроблено 3 СТО машини, які на сьогоднішній день так само передадуться і будуть працювати на передовій. Волонтери вже отримали нове замовлення на виготовлення особливого автомобіля для особливої бригади. А поки 2 СТО на колесах вже прямують до східних рубежів нашої країни. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.